Латвійський політик і правник Юріс Юраш на початку повномасштабної війни склав повноваження депутата Сейму Латвії. Після цього чоловік вступив добровольцем у батальйон «Карпатська Січ». Многие люди солидаризовались, собирали гуманитарную помощь, принимали беженцев. Я для себя принял решение, что я имею такой опыт в жизни, что я могу быть тут. У Латвії військового чекають дружина та двоє синів, розповідає, рідні підтримали його рішення. Если я для себя принял такое решение, то никто из них не сможет меня отговорить. Они понимают, что это очень важно, и это не только важно для Украины, это важно и для Латвии. Доброволець каже, разом із побратимами визволяв населені пункти Київської області. Ці кадри відзняв в Бучі та Ірпені. Не зря говорят, что нет ничего ужаснее войны. И я это понимаю, осознаю, я это все видел. И это очень страшно принять, когда невинные люди, гражданские люди, дети, женщины, их убивают, с людьми так обращаются, как будто на улице не 21 век. Это нельзя оставить без наказания. Так что я совершенно уверен, что многие из них предстанут перед судом, и их будут судить уже Международный военный суд. Українські військові, незважаючи на ситуацію в країні, вміють залишатися позитивними, розповідає Юріс. Ніколи в житті ніде не слышал таких гарних голосов, которых я слышал на фронте. Просто собрались хлопцы вместе, а поют, как будто они репетировали до войны. Юріс Юраш каже, переконаний, що ця війна стосується не лише України, але й всього світу. Ми бачимо, наскільки сильно сплотився весь український народ. І те ж саме, я можу сказати, произошло і в Латвії, Литві, Естонії, в Європі, во всьому цивілізованому світі. Звісно, ми можемо говорити про те, що є держави, які до сих пор танцюють танго, не могут определиться, в словах одно, на деле другое. Но и эта ситуация нам дает понять, кто есть кто. Чоловік розповідає, без допомоги Північно-Атлантичного альянсу Україні не виграти цю війну. Мы уже получили достаточно много, но недостаточно. Для того, чтобы быть более эффективным, мы получили тоже современное оружие, и я думаю, что именно этот вопрос будет ключевым для того, чтобы выиграть в этой войне. Юріс розповідає, відколи тут воює, краще пізнав українців. Украина имеет такой стойкий народ, который любит свою Украину, и такой народ невозможно победить. Я совершенно уверен, что победа будет за нами. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.